Дуже гарно. І от на нашому шляху ми зустріли нашу карпатську вогняну саламандру. Так, друзі, бачимо, що немає в неї ні зубів, ні кігтів, безневинне створіння. Але в природі воно себе захищає, кажуть, що по саламандра вкрита таким отрутою, такою слизю. Так, для людської шкіри воно не відчувається, але в дикій природі вона себе таким чином захищає. Бач, вона дуже яскрава, для того, щоб на неї... Це, друзі, нападати. саламандра вогняна. Да. Неймовірно красиво, червонокнижне створіння. Дякую.